Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні хотів би поділитися роздумами на тему лицемірство. І для початку хотів би зачитати місце з Біблії, яке записано в Євангелії від Луки, 12 розділ, 1 вірш. «Того часу, як зібралися десятитисячні натовпи народу, а штоптали вони один одного, він почав промовляти перш до учнів своїх. «Стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство». Практично всі дорікання, які сказав Ісус Христос в Євангелії, адресовані фарисеям. Ісус не критикує владу Ірода чи несправедливість римської окупації, однак не проходить повз фарисеїв. Звичайно, це не означає, що йому подобалось правління Ірода чи захоплення юдеї іноземними військами. Але фарисейська розчина, на думку Господа, була небезпечнішою, ніж аморальний політичний режим. Останній був лише зовнішньою загрозою для духовного життя. Лицемірство ж – загроза внутрішня. Але що ж таке лицемірство? В чому його суть? Грецьке слово, яке використовується в оригіналі Нового Заповіту, крім лицемірства, означає також акторську гру. Лицедійство. Лицемір приховує своє справжнє «я» за певною роллю. Він нещирий, хоч може зіграти щирість, фальшиві посмішки, підроблена зацікавленість, театрально розіграні почуття, маски, які лицемір одягає на себе. Лицемірство і є приміряння масок і облич. Інакше кажучи, це той, хто прикидається тим, ким він не є. Ви знаєте, в нашому житті ми часто також стаємо лицемірами. Точніше, можемо бути тими, ким ми не являємося. Ми можемо здаватися хорошими друзями, хорошими сім'янинами, хорошими християнами, але ніхто не знає, які ми насправді. Нас знає тільки Господь. Зараз хотів би розповісти історію про одного чоловіка. Цей чоловік був віруючий, він в церкві вже був більше 20 років. У нього в церкві було служіння. Він був одружений, мав дітей. Він був хорошим сім'янином, хорошим батьком. Коли вони з сім'єю приходили до церкви, то всі намагалися брати з них приклад, тому що бачили, що вони були дружні, вони були доброзичливі, відкриті люди, завжди хотіли допомогти. Цей чоловік працював на будівництві, він робив електрику, робив сантехніку всяку, і завжди в нього були клієнти на таке. Він завжди хотів допомогти людям, і коли люди просили щось зробити, чи там йому каналізацію якусь зробити, чи провести теплу підлогу, чи провести проводку, він погоджувався і не хотів брати за це кошти. Казав, якщо вам совість дозволить, то ви заплатіть мені, скільки бажаєте за потрібне. Ну, зачасту йому або давали якісь символічні кошти, або не платили взагалі. Але одного разу до цього чоловіка зателефонував його друг, і попросився пожити в нього деякий час. Його друг жив в іншому місті, а по роботі йому потрібно було заїхати в це місто, де проживав цей чоловік, і декілька місяців пожити в нього. Цей чоловік, звісно, погодився і пустив свого друга додому. Все було чудово. Цей друг також бачив порядну людину, хорошого чоловіка. Але через деякий час він підслухав випадково розмову, що цей чоловік своїй дружині постійно скаржиться на своє життя, як його все дістало, допомагати всім, працювати безкоштовно. Дістало, що він бере багато обов'язків і в церкві, і взагалі в різних сферах життя. Він постійно жалувався, що його колега по роботі вже купив третю машину, а він ще їздить на своїй старій реношці, тому що він не бере з людей гроші. І його друг подумав, втомився чоловік, дуже багато на себе взяв і не справляється, і просто вже перевтомився, і якби виливає це все своїй дружині. Але це продовжувалося майже кожного дня. Той друг чув, як цей чоловік скаржиться дружині, що його все не влаштовує, що це не його життя, він живе ніби не своє життя і тому подібне. І його друг запросив на відверту розмову. Каже, якщо тебе не влаштовує твоє життя, то чому ти
не береш з людей гроші за свою роботу? Чому ти кажеш, що я готовий допомагати безкоштовно? Чому ти в церкві не віддасиш ті служіння, які тобі не подобаються, і все? А цей чоловік йому відповів: та ти що? Що про мене подумають люди? Будуть казати: ти такий поганий, ти ж віруючий. Чому ти не можеш допомогти? Ми в тобі розчаровані. Для цього чоловіка головна думка була, що про нього подумають люди. Він робив картинку свого життя. Він хотів казатися зовні тим, ким він не був всередині. Зараз хотів би зачитати ще одну історію із Біблії, яка записана у Матвія, 23 розділі, з 1 по 7 вірш. Тоді Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: «На сидіння Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть. Бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять широкими свої філактерії – це маленькі коробочки з виписками із закону, виготовлені у вигляді пов'язок на чоло або на руку, та побільшують китиці. Люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди-учителі». Тут також ця історія показує, що фарисеї робили красиву картинку, яку вони хотіли казатися побожними, святими, поважними та великими. Але насправді це була лише картинка. Всередині вони були самодовольні, гнилі та черстві. Чому ми одягаємо на себе маски? Чому розігруємо з себе те, що нам не властиво? Вірогідно, є два головних мотиви. Перший мотив – це страх позбавитися людського визнання, любові, поваги. Нам страшно, що нас не зрозуміють, відкинуть. Це ми можемо побачити в першій історії, яку я розповідав про чоловіка, який всім допомагав, але він не хотів цього. Він боявся відмовити, тому що його перестануть поважати, перестануть визнавати, перестануть любити і просто від нього відвернуться. Другий мотив пов'язаний із бажанням отримати більше людської поваги, людської любові, людського визнання. Таке бажання мали фарисеї. Якраз цієї історії, що я тільки що прочитав. Неважко побачити, що яким би не був мотив в основі лицемірства, ключову роль в будь-якому випадку грає орієнтація на думку людей. Лицемір завжди стурбований тим, що про нього скажуть або подумають люди. На Нагірній проповіді Христос описує мотиви справ лицемірів. Щоб прославляли їх люди, щоб показатися перед людьми і щоб показатися людям. Любов і повага людей для них стає важливішою за любов Божу, а справа людська за справу Божу. І найсумніше те, що це заміщення може відбуватися неповітно для нас самих. Отож, чи можна перемогти лицемірство? Якщо так, то як це зробити? Хочу зачитати Матвія, 6 розділ, 3-4 вірші. «А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва твоя рука, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Це, звичайно, не означає повну конспірацію, зміст не в цьому. Дітріх Бонхефер дуже чітко висловив суть заповіді про таємницю. Видимість слідування за Христом, для кого вона має бути таємницею? Не для інших людей, вони навпаки мають бачити, як світить світло учнів Христа. Воно має бути таємницею для того, хто чинить явне. Нехай ліва рука твоя не бачить, що робить права. Ми покликані робити добрі діла, не ведучи їх облік, не помічаючи себе. Завдяки таємниці ми можемо здолати перший мотив лицемірства – бажання слави і визнання. Але як бути з другим мотивом, зі страхом бути відкинутим та незрозумілим людям? Тут потрібне інше рішення. Одним із яскравих прикладів людей, які вистояли перед страхом бути відкинутим, є Павло. Хочу зачитати Галатів 1:10. «Бо тепер чи я в людей шукаю визнання, чи в Бога?
чи людям дбаю я догоджати? Бо коли б догоджав я ще людям, я не був би рабом Христовим. Що дозволило Павлу встояти, якщо не Божа любов? Людині, яка вкорінена у Божій любові, зовсім не важливо, що про неї думають люди. І як до неї вони відносяться. Якщо вона робить щось, то не заради показухи. Зараз хотів би зробити коротенький висновок. Найпершим кроком до нелицемірної віри буде визнання нашої нездатності справитися з лицемірством, з подвійністю існування. Тільки усвідомивши, що людям це неможливо, ми відкриємо, що все можливо Богу. Ліками від спокуси лицемірства є стати в правді перед Богом і оскаржити самих себе. Ми повинні навчитися звинувачувати себе самих, побачивши власний гріх, зауваживши лицемірство в підступності, що існує в нашому серці. Зло сіє диявол, і потрібно признатися Богові. Ось, подивись, Господи, який я, і сказати це зі смиренням. І все, що ми робимо, має відповідати тому, в що ми віримо і ким ми є у Христі. Акторське мистецтво призначене для сцени, а не для повсякденного життя. Амінь.